На подвір'ї загальноосвітньої школи номер 1 гарно одягнені школярі, схвильовані батьки та вчителі. Урочиста лінійка для найменших – перший крок до країни знань, для випускників – в останній рік перед початком дорослого життя, для решти школярів – довгоочікувана зустріч з однокласниками і друзями. Я дуже очікувала зустрічі з моїми однокласниками, адже ми не бачились 3 місяці. Цей рік буде досить насиченим, адже попереду у нас знов. І всі ці вчителі то заскучилися за ними і нарешті хочеться того цієї шкільної доріжки. 3 місяці ми відпочивали. Мені дуже заскучилися зі своїми сукласниками. Педагогів, батьків і школярів традиційна святкова лінійка зібрала і перед Іршавською школою номер 2. Цьогоріч тут рекордна кількість першачків. Випускників менше, ніж будь-коли. У цьому навчальному році у нас у випускному класі тільки 13 випускників. Дуже приємно, що вперше в цьому навчальному році ми набираємо 3 перші класи. У нас 64 першокласники переступили поріг нашої школи. За моє керування це вперше. Змінювати звичний режим після канікул довелося і учням міської гімназії. Перший дзвоник пролунав і тут. Школярів та педагогів вітали із Днем знань, бажали їм нових досягнень. Це майбутні керівники, майбутні директори, депутати, міністри, можливо, керівники нашої держави. Дай Бог їм міцного здоров'я, вам нацнаги. Звертаючись до всіх учасників свята, Іршавський міський голова відзначив, задля того, аби покращити умови освітнього процесу, роблять все можливе. Великі надії покладають на перспективи реалізації програми об'єднання громад. Ми дуже велике сподівання висловлюємо на те, що все-таки вдасться нам зробити об'єднану територіальну громаду з селою Лоза, а в такому випадку місто набуває статусу міста обласного підпорядкування з усіма елементами, що витікають звідси. Тобто це вся освіта підпорядковується напряму місту, і я думаю, що коштів і зараз у місті є стільки, щоб можна було привести в належний стан усі освітні заклади. Ніколи не було ще випадку, щоб не виділили кошти, які просять школи. Ну, але це безумовно, це дуже-дуже і мало. Якщо ми виділяємо там 100-200 тисяч, то якщо пройде об'єднання, то ми могли б виділяти по півмільйона, мільйону на кожну школу. Після урочистої частини діти порадували присутніх святковою програмою, сценками, співами і танцями.